Враховуючи передвиборчу кампанію місцевих виборів 2020 у Смілі, з попередніми можна сказати, що вона проходила штатно, без гучних скандалів та грубих порушень. Кожен кандидат, міські голови та партії, що бажають бути представленими в міській раді, обирали свою тактику ведення передвиборчої агітації. Хтось проводив зустрічі на подвір'ях багатоповерхівок та в мікрорайонах, хтось через погіршення ситуації з захворюваністю на ковід вирішив доносити свої меседжі виборцям через соціальні мережі. Багато працювали кандидати і біля своїх агітаційних палаток, роздаючи листівки, газети та відповідаючи на запитання смілян. Все відбувалося більш-менш рівно. Були лише деякі повідомлення від учасників виборчого процесу про провокації щодо них. Як вони самі зазначали, підозрюють у цьому конкурентів. На деяких розповсюджували у соцмережах фейкову інформацію, декому описували під'їзди, кому шкодили агітаційні борди чи обдирали агітаційні матеріали. На щастя, відкритих погроз життю чи здоров'ю кандидатів не було. Інколи висловлювались нарікання від смілян на нехлюйство деяких учасників виборчого процесу, агітацію яких були обклеєні дерева та стовпи, або деякі політичні сили шкодили своїми листівками чужі рекламні конструкції. Про підкуп виборців у Смілі було лише декілька повідомлень, але можна припустити, що таких випадків зі сторони нечесних і невпевнених у своїх силах кандидатів було більше. Тож навіть якщо ви були співучасником цих схем, не продавайте свій голос. В кабінці для голосування ви будете одні, тож робіть свій вибір свідомо і незаангажовано. Не всі політичні сили, що балотуються до Смілянської міської ради, висунули своїх кандидатів в міські голови. Тож в бюлетенях до міської ради буде 16 партій і 13 кандидатів в мери. Та й серед них є самовисуванці. Сміла на час голосування поділена на 3 виборчі округи, тож депутатів ми обиратимемо на кожному своїх. Через пандемію коронавірусу багато хто боїться йти на дільницю 25 жовтня. Та організатори виборчого процесу запевняють, нічого страшного немає. Потрібно лише мати засоби захисту. Щоб віддати свій голос і не наражати себе на небезпеку, візьміть з собою свій паспорт, ручку та антисептик і захисну маску. Головне, приходьте на виборчі дільниці 25 жовтня і робіть свій вибір. У вас було багато часу, щоб почути і проаналізувати не те, що кандидати нам обіцяли нині, а що вони зробили до цього. Бо Сміла у нас одна, і ще 5 років експериментів вона просто не витримає.